Російські війська протягом доби двічі обстріляли акваторію Миколаївщини. Подробиці далі. Немає бульдозера, немає прибирання. На Миколаївщині зі сміттєзвалища розлітається непотріб. Військові російської армії протягом 30 березня двічі обстріляли акваторію Очаківської громади. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. О 12.14 та 12.50 завдали артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Загиблих немає. В день 30 березня та в ніч проти 31 березня у Миколаєві, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах обстрілів з боку військ Російської Федерації не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 31 березня. Особовий склад – близько 173 360 осіб. Танки – 3615 одиниць. Бойові броньовані машини – 6977 одиниць. 2675 артилерійських систем, 526 реактивних систем залпового вогню, 278 засобів протиповітряної оборони. 306 літаків, 2248 безпілотних літальних апаратів, 291 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5521 одиниця. Спеціальна техніка – 294 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Миколаєвець Юрій приїхав на Мішковське кладовище власним транспортом. Чоловік говорить, про небезпеку знає та намагається бути обережним. Страшно. Там в одній смотрині, в буряні ти можеш чого-то і не увидіти. Я 2 роки тут не був, тому хоча б... Раз надо прийти порядок навести. Под ноги головне смотреть, щоб ніяких тут не було сюрпризів. Як комунальне підприємство, звісно, ми намагаємося прибирати, ми дивимося, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Але внутрі секторів ми не можемо прибирати, ми не можемо кожну могилу подивитися. Тому людям треба бути дуже уважними і обережними, коли вони почнуть тут прибирати на комунальні дні. Найбільше вибухонебезпечних предметів досі знаходять на Мішковському та Балабанівському кладовищах. Наші співробітники кожен день прибирають, кожен день знаходять, буквально кожен день, знаходять якісь предмети, які є небезпечними. Ми визиваємо співробітників ДСНС, вони оглядають, ізимають, не лишають вони на місці, забирають це все. Ми звернулися до Міністерства надзвичайних ситуацій з проханням, щоб вони розмінували і провели обстеження наших кладовищ. Але через те, що, наприклад, це кладовище 160-200 гектарів, це 100% зробити, ну, це неможливо. Всі 14 кладовищ Миколаївської громади відкриті для відвідування щодня, сказав директор комунального підприємства Сергій Василега. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв. Вони прям живуть у нас попід домами, пакетики, а ми потім їх збираємо і знову. Отак привозять мусор. Оце так привозять, бачите, як привезено. Що жилих домів. А воно туди летить, а ми тоді виходимо і собираємо. Да. І дружненько. І пакет і веземо сюди далі, або палимо. На подвір'я Тетяни Міщенко регулярно залітає сміття зі звалища. Жінка розповідає, 2 роки тому місце утилізації обмежили кар'єром. Звідти сміття не розліталось. Це було, ну я не знаю, даже буквально там якихось півроку. І він переповнився, ніхто далі не горнув, все воно пішло, все почали заповнятися всі ці, і все почало засипатися по всіх окраїнах, і далі вже як безконтрольно пішло сипатися, де хто собі заманеться, все роздувається. Була підпалена тут звалка ця. І дим доносило аж до нас туди, майже аж до кургану. Був добрий стовп диму, і горіло воно майже до серпня місяця. Дуже довго горіло.
Депутатка Новоодеської міськради Ірина Пономарьова говорить, нині стихійне звалище займає близько 10 гектарів. Оце офіційно затверджений смітник. Прийняте рішення про розробку проєктної документації. Оце сторожка ось знаходиться. Оце ми зараз з вами знаходимося тут. Оце землі запасу. Ось все, офіційна межа 4,5 гектара згідно кадастрового номера. Ось все, його межі. Протягом години на стихійне звалище заїхало 5 автівок. Вантажні сміттєвози та легкові з причепами. З них викинули сміття. Це все попідприбрали, поставили тут будку, і ми контролюємо цей процес. Щоб кожного посилаєш туди, на місто, другий раз навіть їдеш з ним, покажеш, де, що. Їдуть і сиплять туди, ми всіх посилаємо, просимо, кажемо, розказуємо. Вони нас матюкають, що нема де, і оце така проблема. Я коли був бульдозер, я горнув. Він поламався, ну, дуже поламався. Всі, три роки горнув, він старий, старший за мене. Мені 60, тому та йому більше. Все, працювала техніка. Частина цього сміття, грузи вантажились на автомобілі, перевозилися дальніше. Проблему почали вирішувати у 2021 році і мали певні результати, говорить заступник Новоодеського міського голови Ігор Журба. Завершили стратегічно-екологічну оцінку на сміттєзвалище та виділили земельну ділянку. Але єдиний бульдозер, який горнув сміття, зламався. Рішенням сесії виділено додатково 50 тисяч. Наразі є 94 тисячі на його підгортання. Зараз вишукуємо можливості залучення важкої техніки, але це коштів бракує. Комунальному підприємству «Правопорядок», яке займається вивозом сміття та утриманням звалища, з міського бюджету було виділено 1 мільйон гривень на придбання трактору. За таку суму можна купити вживану техніку, що заборонено тендерним законодавством. Я написав клопотання нове щодо придбання нового бульдозера. Нового. Це порядка 6-6,5 мільйонів гривень. Як це будуть розглядати депутати міської ради, керівництво, яке приймуть рішення, я не знаю. Ми зараз продумуємо можливість огородження даного сміттєзвалища сіткою, щоб не розносились ці пакетики. За словами директора комунального підприємства «Правопорядок», за наявності бульдозера стихійне сміттєзвалище приберуть протягом тижня. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Понад 14 тисяч сіянців лісових дерев висадили 29 березня у Баштанському районі. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Юрій Болоховець, який взяв участь у залісненні Миколаївщини, розповів кореспондентам Суспільного, що захід відбувся у рамках екологічної програми президента «Зелена країна». До висадки нового лісу долучилися бійці Збройних сил України. Просили, не хочете допомогти. Вони согласилися. Селфі зроби. Озеленить наші края. Давай, візьму на телефон. Якщо чесно, давай. Скільки тут жив, то тут і не був. Я не знав, що тут така краса є. Як заповідали наші предки, чоловік повинен в житті побудувати будинок, народити дитину і посадити дерево. Директор Південного лісового офісу Олександр Грицай говорить, що п'ята частина лісів Миколаївщини, близько 17 тисяч гектарів з усіх 84 тисяч, заміновані або засмічені вибухонебезпечними предметами. В першу чергу розміновуються населені пункти, лінії електропередач, сільгоспугіддя. І тоді переходять до лісових масивів, де ми будемо на осінь їх так само далі заліснювати. І загалом цієї осені планують висадити на Миколаївщині понад 2,5 тисячі гектарів нових лісів. Про те, що наша область серед пріоритетних у справі заліснення, говорить голова Державного агентства лісових ресурсів. В рамках реалізації програми президента «Зелена країна» переважна більшість територій, вона знаходиться саме на півдні і сході. Тому що це вільні території, на яких не було раніше насаджень. Ці землі місцеві органи влади передавали, тому що ці землі непридатні для сільськогосподарського виробництва. І там будуть насаджуватися ліси. Юрій Болоховець каже, що 2022 року на Миколаївщині лісові пожежі виникали на площі майже 2300 гектарів. Для порівняння, у 2021-му згоріло менше 6 гектарів. І така різниця викликана не лише бойовими діями та обстрілами, а тим, що не було можливості гасити пожежі. Леонід Шульга був майстром лісу на Кінбурзькій косі.
зміг перебратися на неокуповану територію та продовжує працювати. Говорить про масштаби і причини лісових пожеж на півострові. Радує те, що десь 1000 гектар згоріло верховим, і остальний ліс пройшов низовим пожаром, то цей ліс, ми сподіваємося, що він відійде. І тому і рашисти, коли від'їжджали, до нас приїжджали і від'їжджали, вони самі підпалювали ліс і уїжджали. Ну, ми це розуміємо, що коли вони техніку ставлять, щоб їх там не спалили. Цього разу заліснювали територію Березнеговацької громади. На площі 3 гектари висадили сіянці сосни кримської та дуба звичайного. Дуб, звичайно, вирощений на території Миколаївщини, а сосна за закритою кореневою системою вирощена в лісонасіневому центрі Львівської області, але з насіння, яке зібране на Баштанському районі. Сьогодні рівень заліснення достатньо незначний тут, але я думаю, сьогоднішній перший крок, який ми зробили, подальшим теж будуть успішними кроки і дасть відновлення лісовим насадженням на територію Баштанського району. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. З самого ранку до дитячого простору спільно привела свою онуку Олена. Жінка говорить, дівчинці подобається грати із іншими дітками. Ми вчора тут прогулювались і побачили. От. А сьогодні дитина сама захотіла. Привела за ручку бабушку. І от ми прийшли, подивились, як тут у вас гарно. І пазлами, і конструкторами, і м'ячиками, і бігали, і пригали в місті палатки. Дуже хорошо. Свою онуку привела і Єва. Говорить, такий простір може замінити дитячі садочки, які з початку повномасштабної війни не працюють. Перший раз привели, їй понравилося. Нам по дорозі сказали, що відкрилося тут такий лифесел, і ми підійшли сьогодні, їй сильно понравилося. Вона любить кросвочу, собирати пазли, вона і книжечками інтересується, бо 4 рочки їй вже, скоро підготовка до школи. Вона соскучилась вже за садиком у нас, бо вона ходила в садик, а він закритий, і дітки не знають, де зараз себе вести і як. І вони бідні скучають вдома з бабушками. На дитячих точках спільно працюють сімейні лікарі, психологи та соцпрацівники, до яких можна звернутися за допомогою, говорить координатор Володимир. Для дітей планують проводити різні майстер-класи та заняття. Це вже у нас друга точка по Миколаєву, ЮНІСЕФ спільна. У нас батьки можуть прийти з дітками, у нас будуть різні майстер-класи для діток. Там ліпка з пластиліну, малювання, різні аплікації. Ще плануємо теж майстер-клас зробити з гіпсовими фігурками. Наші точки спільно зроблені спеціально, щоб відволікти наших дітей від цієї війни, від всіх негараздів. Щодня на точках спільно до 50 дітей, розповідає Світлана, адміністраторка. Усі заняття та заходи безкоштовні. Дітки в нас приходять від нуля, і в нас нема ніякої границі, можуть всі приходити. Дітки в нас можуть гратись, малювати, ліпити, є настільні ігри. У нас дівчатка навіть приходять і 13 років. Ми працюємо кожен день без вихідних, також і в святкові дні з 9 до 6. Але якщо повітряна тривога, ми вибачаємося перед батьками і дітьми, просимо їх одягтись і вийти до найближчого укриття. Дитячі точки спільно від ЮНІСЕФ в Миколаєві працюють за адресами Озерна, 21 та Потьомкінська, 143А. Також простір функціонує у Вознесенську. Наступну точку планують відкрити вже за тиждень у Баштанці, розповідає координатор Володимир. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.